завтра буде рік, як у нас повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна. Тому, перш за все, дякую Збройним силам України. Хоч наші вороги і казали, що за 3 дні візьмуть Україну і Київ, але ми бачимо, що хлопці борються і вистоюють нашу незалежність і соборність. Тому, перш за все, слова подяки нашим хлопцям. Вчора ми провели останній путь нашого героя Євгена Саражу, якого, мабуть, знали всі. Тяжкі звістки надходять дуже часто в нашу громаду. Звичайно, неприємні новини, але всім наснаги, витримки, терпіння. Сподіваюся, як найскорішу перемогу. Все ж таки, що наші хлопці вистоять і ми будемо жити в мирній, незалежній Україні. Коротко про стан справ. В комунальному секторі все без змін. Ми працюємо, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, енергетичний фронт. Сьогодні ми бачимо, що у нас енергетика працює цілодобово. Ми дякуємо енергетикам, перш за все, дякуємо керівництву держави, що забезпечили нашу область безперебійним електропостачанням. Це, звичайно, і нам дає плюси в комунальному секторі, певну економію коштів, певну стабільність в теплопостачанні, водопостачанні. По вивезенню сміття у нас також питань немає. Вчора відбулася сесія міської ради, коротко зупинюсь на цьому питанні. Ми розподіляли вільний залишок, дуже багато планів і перспектив. Якщо у нас все буде стабільно і добре, у нас 70%, скажу так, іде на житлово-комунальний сектор коштів, за які ми плануємо зробити перелік вулиць, доріг. Буквально з наступного тижня ми вже будемо зв'язуватися з проєктантами, виготовляти проєктно-кошторисну документацію по вулицям і дорогам. Крім того, плануємо реконструювати, закрити 25-ту котельню, яка опалює радіоприладний завод, побудувати 2 модульні в цьому мікрорайоні, тому що індивідуальне опалення або автономне опалення, на жаль, неможливо. В цьому мікрорайоні не дозволяють виробничі потужності і обленерго, і, звичайно, Черкасигаз не дозволяє встановити індивідуальне опалення, тому ми будемо модернізувати нашу систему централізованого опалення, зокрема, по цьому підприємству. Крім того, виділено на освітню галузь, на дахи. Це перше питання, ми будемо ремонтувати дахи. Друге питання – це на заміну вікон на навчальних закладах, певних, деяких, на значні суми коштів, на ремонт поліклінічного відділення в нашій лікарні. По лікарні у нас сьогодні 19 хворих на ковід перебуває на території нашої громади. Лікарня майже на 100% заповнена хворими, ну, це планові і непланові хворі. Тому лікарня також сьогодні працює на 100% своєї потужності. Крім того, у нас зафіксовані випадки, скажімо так, народу свинки, як її називають, але ситуація контрольована. Сьогодні у нас збереться комісія ТЕБ та НС з відповідними зверненнями і будуть відповідні пропозиції від відповідних структур щодо подальшої роботи освітянських, культурних і інших закладів на території нашої громади. Коротко, у мене все. Було запитання під прямим ефіром з приводу підприємства, яке працює в мікрорайоні Машбут, виготовляє брикети, чи є екологічні висновки, чи є там все. Це вже не перше звернення від мешканців міста, тому що там дим присутній, люди тяжко дихати і все інше. Ми вже неодноразово виходили туди з перевіркою, неодноразово зверталися до екологічної служби. Я більш детальну інформацію, можливо, на наступний ефір підготую з приводу даного питання, тому що періодично це виникає питання, можливо, в зв'язку з погодою, можливо, з виробничими потужностями. Ще раз чергово візьмемо на контроль. У нас це питання не тільки по цьому підприємству, і по деяким іншим підприємствам. Ми звертаємося в відповідні контролюючі органи, це у нас екологічна служба обласна, центрального регіону, відповідні служби обласні. На жаль, орган місцевого самоврядування не носить контролюючих функцій з приводу там накладення відповідних або адмінштрафів, або закриття, або призупинення роботи підприємства. Якщо будуть відповідні звернення, будь ласка, в письмовому вигляді, щоб ми могли відповідно реагувати на письмові звернення, ці письмові звернення перенаправляти за належністю в інші контролюючі органи. Тому, якщо ваша ласка, якщо є можливість, напишіть, будь ласка, звернення на моє ім'я, в 7-й кабінет здайте, і відповідно буде реагування, і ми будемо перенаправляти далі ці звернення. З приводу освітянських закладів були там деякі запитання, скажімо так. Ми поступово запускаємо деякі школи на змішану форму навчання. В зв'язку з безпековою ситуацією сьогодні є рекомендації Міністерства освіти,
освіти і науки України на 22-24 лютого обмежити доступ дітей до навчальних закладів. Тому у нас всі навчальні заклади сьогодні переведені на дистанційну форму навчання до понеділка. З понеділка переходять більшість навчальних закладів на змішану форму навчання, деяких в тих, яких дозволяє або є найпростіше укриття, або найближче, де є укриття. Ці всі заклади батькам відомі, де діти ходять і перебувають на змішаній формі навчання. Змішана форма навчання передбачає як онлайн-форму, так і офлайн-форму. Діти можуть ходити і відвідувати школу офлайн і можуть перебувати вдома онлайн. Для дітей паралельно проводиться, для тих, хто вдома, і для тих, хто в школі проводяться уроки. Тому дискомфорту, я думаю, ніхто не буде відчувати. Крім того, у нас значна кількість дітей перебуває за кордоном. В зв'язку з безпековою ситуацією батьки вивезли. Вони також відвідують онлайн-навчання. Тому в цьому питанні у нас освітяни хотів би поставити їм високу оцінку і подякувати, що все ж таки змогли організувати цей процес. Ми далі рухаємося. Деякі дошкільні навчальні заклади в мікрорайонах міста у нас відкриті. Зараз питання стоїть і проблема, звичайно, з харчуванням дітей. Але, знову ж таки, з безпековою ситуацією ми навіть не можемо прорахувати кількість дітей, яка буде перебувати сьогодні, чи завтра, чи післязавтра в цих навчальних закладах. Тому є дискомфорт певний. Але ми прошу вибачення у батьків за це, але думаю, що ми це разом переборемо, разом вистоїмо і обов'язково після перемоги ми відновимо повноцінне навчання і повноцінне відвідування дітей всіх дошкільних і навчальних закладів. Крім того, вчора мені дуже було приємно на сесії міської ради привітати наших педагогів, які отримали високі місця в обласному, скажімо так, в обласному конкурсі «Кращий вчитель року». Наші педагоги зайняли високі місця, це третє, друге і перше місце є. Далі будуть представляти перше місце на всеукраїнському конкурсі «Кращий вчитель року», тому я вітаю всіх освітян, незважаючи на те, що ми перебуваємо на онлайн-навчанні в основному, на змішаній формі навчання, освітяни наші показують високі результати. Тому я всім дякую за терпіння, дякую волонтерському нашому руху. Хотів би наголосити, що ми в суботу спільно з Черкаським районом, з Черкаською обласною військовою адміністрацією передали транспортні засоби для наших Збройних сил України. Це 8 автівок та 1 автобус, в тому числі міська рада долучилася, працівники виконавчого комітету, я дякую всім. Ми 3 автівки придбали за кошти працівників, які були передані хлопцям на передову безпосередньо. Тому я дякую всім за те, що у нас волонтерський рух процвітає, за те, що у нас волонтерський рух найпотужніший в Черкаському районі, один із найпотужніших в області. Тому я дякую всім волонтерам, дякую всім, хто долучається. Звичайно, дякую смілянам за терпеливість, за розуміння, за те, що ми спільно, разом, маленькими кроками, але рухаємося до перемоги. Прозвітуйте, будь ласка, про масову вирубку дерев по Смілі, куди йдуть дрова і що буде з екологією в місті після такої вирубки? Де наші екологи, хто її контролює? Я хотів би наголосити, що вирубка дерев не здійснюється без погодження екологічної інспекції, екологічної служби. Обов'язково кожне дерево обстежується відповідними працівниками, кожне дерево вимічається і вирізаються аварійні дерева. І відповідно відбувається коронація. Дрова перебувають на комунальному підприємстві «Комунальник», які розподіляємо ці дрова або для використання комунальних підприємств, або є звернення відповідних громадян, які стоять на обліку в соціальних відповідних службах, або звернення, знову ж таки, військовослужбовців, які перебувають на захисті нашої країни, а тут залишилися батьки, жінки, діти. Ми відповідно реагуємо на ці звернення, відповідно допомагаємо, відповідно розвозимо ці дрова по домівкам нашим містян, які цього потребують, які відповідно стоять на обліку, повторюсь. Дрова нікуди не діваються, ті бредові, сумасшедші коментарі про те, що у мене або мого кума, або мого друга є якийсь пілетний завод, який виготовляє пілети, брикети. Я констатую цей факт, що це неправда. Нема ніякого в мене там ні кума, який займається цими питаннями, ні особисто в мене нема ні пілетного, ні брикетного заводу. Тому ці дрова, вони обліковуються у нас на комунальному підприємстві, ці дрова є, використовуються для потреб комунальних підприємств, для потреб містян, які цього потребують. Ми плануємо навесно великий спектр робіт, в тому числі по висадці зелених насаджень, по деяким мікрорайонам міста. Сьогодні у нас працює
управління житлово-комунального господарства готовлять пропозиції, де ми будемо висаджувати зелені насадження. Я думаю, що але багато дерев у нас дійсно перебуває в аварійному стані. Буквально позавчора у нас виникла ситуація на вулиці Богдана Хмельницького. Під час потужного вітру було обломано дерево, яке перебило електроопору, яке перебило електропровід. Мешканці мікрорайону близько 12 годин перебували без освітлення, тому що це сталося ввечері. Ввечері відповідні регламентні роботи не дозволяють Смілянському МРЕМ виконувати ці роботи, тому на наступний день вчора працівники Смілянського МРЕМ відновили електропостачання. Будемо замінювати ту опору, тому аварійні дерева потрібно видаляти, потрібно коронувати, тому що вони можуть принести лихо, і в тому числі і по пошкодженню електроопори, електромереж, в тому числі по пошкодженню там будинків, споруд і те, що ті дерева, де ростуть біля тих будівель. Є прохання на АЕС-1, дуже в поганому стані асфальтне покриття. Прийміть, будь ласка, до уваги. Автостанція номер 1 перебуває у приватній власності. В тому числі і територія, яка знаходиться біля автостанції номер 1, номер 2. Тому, відповідно, повинен ремонтувати асфальтобетонне покриття біля свого об'єкту, власник даного об'єкту. Міська рада не власник є цієї земельної ділянки біля автостанції, не власником є автостанції, вона перебуває в приватній власності, тому відповідні звернення повинні стосуватися власника даної будівлі. І даних будівель не тільки автостанція, а багатьох будівель. У нас було і в минулому році, коли люди зверталися біля того чи іншого магазину, в жахливому стані знаходиться паркувальне місце, або парковка взагалі, або заїзд, або проїзд. На жаль, ми не можемо використовувати кошти міського бюджету на фінансування тих чи інших робіт, які перебувають у приватній власності, скажімо так. Чому позбуваються комунального майна, віддаючи його за копійки під час війни? Чому не можна продати його після війни за належну ціну? Якщо це стосується питання по нашому готелю «Сміла», я вже відповідав, ще раз готовий відповісти, що готель наш «Сміла» виставлявся на конкурс на продажу не одноразово, до війни, під час війни. Хотів би наголосити, що міська рада і кошти міського бюджету фінансують на утримання даного готелю, на фінансування опалення, електропостачання. Ви сьогодні можете бачити картину, в якому стані знаходиться цей готель. Були відкриті торги, які проходили на електронному майданчику «Прозоро». Кожен мав право взяти участь в цих торгах. На сьогоднішній день перемогла та компанія. Сьогодні вони ще не з'явились, у них є місяць на укладення договору, на перерахування коштів до міського бюджету. Кошти поки що не перераховані на сьогоднішній день, власників ми ще не бачили, тому у нас сьогодні місто повинно жити, місто повинно рухатися, і ми не говоримо утримувати ті ліквідні об'єкти, які на сьогоднішній день є, і потім витрачати значні кошти на утримання з міського бюджету. Я рахую це недоцільно, економічно неправильно. Тому ті нелівідні об'єкти, які нам не приносять прибутку, доходу в міську раду, це не особисто я вирішую, ми приймаємо ці рішення на сесії міської ради, обговорюємо і наголошу, що цей об'єкт виставлявся неодноразово на продаж, неодноразово не відбувалися торги, і на сьогоднішній день відбулися торги. Я думаю, що власник приведе в відповідність цей об'єкт, який буде приносити естетичний вигляд нашому місту, економічний вид нашому місту, буде сплачуватися відповідні податки в наше місто, тому що на сьогоднішній день міський бюджет тільки витрачає кошти на утримання даного об'єкту. Традиційно дякую Збройним силам України, миру, наснаги, перемоги нам, все буде Україна, слава Україні!